Загалом схема закупівлі продуктів у дитячі садочки виглядає так. Тендерна комісія з 5 чоловік на чолі з заступницею начальника управління освіти щороку у листопаді оголошує конкурс на закупівлю овочів, фруктів, м'яса та круп у дитсадки. З усіх підприємців, які зголошуються, вони мають вибрати того, що править найдешевшу ціну, аби тим самим економити бюджетні гроші. Як вийшло так, що торік картоплю закупили по 6-7 гривень, коли на ринку її ціна була 3,54. Ми не розробляємо тендерні пропозиції. Тендерний комітет вибирає пропозиції учасників. Якщо до нас прийде учасник і дасть ціну 20 гривень, в мене немає юридичних підстав відмовити цю пропозицію. Не 20, а 12 гривень за такою тендерною ціною завозили дитсадки капусту. Робили це навіть улітку, коли на ринках вона здешевшала до гривні 2. Невідомо, як би ситуація розвивалась далі, якби бити на сполох не почали вихователі і ця інформація не просочилась до міського керівництва та у ЗМІ. Заступниця міського голови Галина Кульчинська стверджує, після її втручання різницю між тендерною і ринковою вартістю овочів підприємці вже повернули. Різниці коштів, які були задекларовані в тендерних угодах і між середньостатистичними цінами по всіх цих напрямках за там всередині червень, липень і серпень становить 60 тисяч 662 гривні. Славнозвісна капуста 30 тисяч 645 з них. Зі свого боку, депутат Рівнеради Олександр Лащук, який і озвучив цю проблему на сесії, переконаний, такої ситуації могло й не трапитись, якби у тендерний договір внесли зміни і ціну зменшили. Разом з тим, замовник протягом одного бюджетного року може розділити предмет закупівлі на окремі частини лоти і провести їх закупівлі незалежно від вартості за процедури, визначеної при закупівлі. Тому не треба нам вішати черговий раз локшину про те, що це не можна було зробити. Голова тендерного комітету каже, що не можна лише через розірвання договору з постачальником у судовому порядку. Що вони зрештою зробили? Тепер у садки завозять овочі за ціною, яка відповідає ринковій. Зараз ситуація з закупівлею овочів стабілізувалася. За дуже хорошими цінами ми закупляємо морку – 1 гривня 63, картоплю – 2,43. Дуже гарні ціни були і на закупівлю фруктів. Ситуація, що трапилась навколо тендерних закупівель у садки, не може минутись безкарно, вважає заступниця міського голови Галина Кульчинська. На мою думку, має бути відбутися ротація тендерного комітету. Зміна тендерного комітету однозначно. Уже листопада це означає, що освітянський тендерний комітет знову засідатиме. Вирішуватимуть, за якими цінами рівненські діти їстимуть картоплю і капусту у 2012-му. Аби довести, що конкурс прозорий, тендерники пішли на досі небачений крок. Вони запросили журналістів на засідання комісії. Ірина Василовська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».